Двох патрульних на Хмельниччині затримали за вимагання хабара. У Дніпрі співробітник кримінальної поліції погрожував посадити за грати невинного, якщо той не дасть йому 100 тисяч гривень. А в Тернополі викрили цілу групу працівників поліції, які грабували пасажирів. І це новини лише за один тиждень. Вікторія Король знає про кожну цинічну історію більше, а ще з'ясувала, як можна якось повпливати на невтішну ситуацію. Національна поліція – велика надія і велике розчарування. Хмельницька область. Одразу двох патрульних викрили на вимаганні хабарів. Зокрема, із водія, який був за кермом нетверезим, вони хотіли стягнути 20 тисяч гривень. За цю суму обіцяли закрити очі на все та не притягувати чоловіка до відповідальності. Затримали патрульних відразу після одержання ними першої частини хабара – 16 тисяч гривень. Вирішується питання щодо оголошення їм підозри. Дніпро. Співробітник кримінальної поліції погрожував підкинути місцевому жителю наркотики, а потім відправити того за грати. Уникнути проблем чоловік міг єдиним способом, заплативши поліцейському 100 тисяч гривень. Оперуповноважений одразу отримав 59 тисяч, а далі наполягав на другій частині данини. Другу частину хабара, 41 тисячу гривень, 37-річний майор кримінальної поліції одержав в автомобілі «Лексус», на якому приїхав до заявника. Відразу після передачі грошей поліцейський був затриманий. Тернопіль. Тут на залізничному вокзалі викрили цілу групу працівників поліції, які систематично грабували людей. Всі перевертні у погонах віком від 27 до 37 років. Зловмисники приглядали людей на підпитку, забирали їх до відділку, а там погрожували значними покараннями, залякували, потім пропонували відкупитися. Якщо грошей при собі особа не мала, пропонувалось залишити мобільний телефон, ювелірні вироби чи інші цінні речі. Щоправда, у більшості випадків поліцейські просто відбирали майно громадян, упевнені, що ніхто не поскаржиться. І всі ці випадки – лише кілька новин за останній тиждень. Тож не дивно, що у людей складається враження – нічого не змінилося. Колишні міліціонери тільки перевдягнули форму і отримали новий значок. Шкода, та ці звинувачення, стверджують експерти, не безпідставні. Переатестацію все ж таки ми вважаємо, якщо брати по всій поліції, провальною, тому що більше там 80, майже 90% залишилося все ж таки старої поліції. От. Реформа торкнулася лише трошки патрульної поліції, а і то лише в великих містах. Так, Київ, Одеса, Дніпро та низка інших великих міст України справді отримали, так би мовити, свіжу кров. Щодо ж численних сіл, селищ, районів, то там майже нових облич немає, навіть серед патрульних. Старі кадри викликають суперечливі перестороги. З одного боку, такі люди мають неоціненний досвід. З іншого, деякі з них намагаються не самі підлаштуватися під нову систему, а саму систему поставити на старі рейки. Експерти ж пояснюють, такий високий відсоток екс-міліціонерів впливає і на рівень громадської довіри. Зокрема, у законі про Нацполіцію йдеться. Рівень довіри населення до поліції є основним критерієм оцінки ефективності діяльності органів і підрозділів поліції. От тільки з довірою за 3 роки так і не склалося. За даними соціологічного дослідження Центру Разумкова, на сьогодні українці найбільше довіряють волонтерським організаціям, церкві, Збройним силам України, Державній службі з надзвичайних ситуацій, Державній прикордонній службі, добровольчим батальйонам, Національній гвардії України та громадським організаціям. Щодо ж Нацполіції, то понад 55% громадян не ймуть їй віри. Тобто довіра поки що не те, що, м'яко кажучи, мала. Вона від'ємна. На питання, чому ж нові поліцейські йдуть на старі махінації, експерти кажуть, є низка причин. Правоохоронна система – це є досить складна система, і на поведінку, протиправну поведінку молодих поліцейських впливає декілька факторів, в тому числі це і старі кадри, а також певна безкарність їхніх дій. А ще, як стверджують фахівці, мала заробітна плата та досить короткий термін навчання. А крім того, саме старі кадри дуже часто отримали керівні посади, як більш досвідчені претенденти. І в цьому також приховується фатальна загроза. Адже із якими б амбіціями та чеснотами не був рядовий поліцейський, робити він буде так, як йому вкаже керівництво. Зменшити вплив керівника на поліцейського, тому що досі, на жаль, поліцейські більшість
більше хвилюються порушити наказ свого керівника, чим порушити закон. Так стається, бо працівник поліції знає, виконавши навіть незаконний наказ свого керівника, система за нього вступиться. Командна солідарність не викриє його. Якщо ж попливе проти загальної течії, працювати йому лишиться недовго. Саме тому багато ідейних молодих людей швидко розчарувалися у новій поліції. Їм лишалося тільки два шляхи – звільнення, хвилю якого ми вже спостерігали, або ж підлаштування. Та справа не лише у кадрах, переконують експерти. Велику роль відіграє і законодавство. Законодавство не змінилося, законодавство діє те саме, процедури поводження поліцейських з громадянами ті ж самі. І відповідно, можливо, є якась певна неефективність, тому поліція перетворюється на колишню міліцію. Так, ми отримали новий закон про Нацполіцію. А що далі? Робота на показники зосталась, а вона вже сама по собі підштовхує поліцейського порушувати закон. Кримінальний сегмент теж мало змінився. Фахівці зауважують, боротися із злочинами правоохоронців важко ще й тому, що карати їх фактично нікому. У прокуратури ці повноваження майже забрали, а от обіцяне Державне бюро розслідувань досі не запрацювало. Більшість справ вирішується департаментом внутрішньої безпеки, який знаходиться в самій системі. І, звісно ж, сподіватися на те, що система сама себе суворо каратиме, не приходиться. На мій погляд, атестація співробітників МВС, перевірка їхніх можливостей, їхніх професійних навичок повинна відбуватися на постійній основі. Тобто регулярно, раз на кілька років. Але щоб це не перетворювалося на якесь надто обтяжливу процедуру для складу. Щоб вони розуміли, що дотримуючись якихось вимог, знаючи законодавство і демонструючи професійні навички, що вони спокійно цю атестацію пройдуть. Тобто ми маємо тиск прозорості на нашу правоохоронну систему. Він, звичайно, буває і певною мірою негативний, але, як правило, він позитивний. Він в інтересах нашого суспільства.